Знову кормлю бандитку дуже пізно. Скоро почнеться комендантський час. Тут такі новини не дуже хороші. У тій каморці вона більше не живе. Там живуть нові двірники, якісь п'янчушки, яким на неї наплювати. І тепер вона десь, навіть не знаю, де вона живе. Десь отам за отим забором, де вона там знаходить в якихось сараях собі прихисток. Тобто для бандитки чи Машки, як її ще зовуть, срочно потрібен дім. Хто візьме кицюню з вулиці? Не зовсім з вулиці, вона стерилізована, вона спокійна, доросла киця. Але її хазяйка чи не хазяйка, двірник, якого звільнили, вона була двірником, вона поїхала за кордон і повернеться невідомо коли. Киця залишилася одна, одна однісінька. Їж, їж, кицюня, їж. Їж. Я поряд стою, їж. Не бійся нікого. Не бійся. Що там таке? Їж. Їж, їж. Давай, їж. Їж. Я ж стою, щоб побачити, скільки вона з'їсть, чи треба їй дати ще. Бо я не можу залишати тут корм. Киця бездомна зовсім. Хто б її прихистив? Вже все. З коморкою все. Там живуть п'янички. Нові двірники виявилися п'яничками. Їм ця киця не потрібна. Ну так. Що буде з нею далі, я не знаю. Кицюня, чого не їси? Ти не голодна? Не фокусується, бо світла нема. Тут дуже темно. Так, кицюня, на, їж. Їж, на, їж. Давай, їж. Чого не їси? Кицюня, їж. Включила ліхтарик, щоб видно було її. Дуже темно. Мені треба йти додому, бо зараз буде комендантський час. От, поставила їй водичку, корм. Киця вже в каморці не живе, бо там живуть нові двірники, для яких важніше бутилка, ніж киця. Ось такі у нас справи. Киця живе десь у сараях якихось. Кицюня, кицюня. Вибачаюся, я вже 120 разів, мабуть, повторила одне і те ж, але я не знаю, в якому вигляді вийде це відео. Навіть не знаю. Кажу без кінця про те, що турбує більше всього. Їж, кицюня, їж. Їж давай, на, на, на. На, кушай, на, їж. Не оглядайся. Ну, їж давай, ну. Їж, кому говорю. Давай. Не хоче. Вона не хоче. Чогось вона не хоче їсти.
Може, її чимсь годували. Ну, залишу я їй тут це. Якщо вона не їсть, то я досипати не буду. Ти будеш їсти чи ні? Ні, ні. Не хочу. Ну, добре. Добре тоді, маленька. До побачення. Я піду. Я піду, бо там комендантський час. Скоро буде. Давай, давай. Давай, тримайся тут. Втікай від собак. Щоб втікала. Туди. У нас і дерева нема, щоб вона могла сховатися. Тут і дерев немає. Попиляли всі дерева. Щоб киці не було де сховатися. Отуди під паркан отой ховайся. Поняла? Поняла? Ховайся. Поняла? Я піду. Пока. Пока, бандитка. Пока-пока. Пока-пока. Все, пока. Їж.